Доброго дня, в ефірі новини. З вами наживо Аліна Бабій. У Вінниці пройшли навчання з тактичної медицини та цивільної оборони. Практичний тренінг для вінничан організували представники Національної скаутської організації України «Пласт» за підтримки військовослужбовців. Протягом двох днів учасники вчили надавати першу медичну допомогу, зупиняти кровотечі, поводитися зі зброєю. Детальніше дивіться далі. Станіслав Продовіков навчається в 9 класі. З майбутньою професією визначився, хоче стати військовим. Тому подібні навчання відвідує не вперше. Я навчився допомагати пораненим і навчився, як правильно розбирати та збирати автомати та пістолети. Вишкіл з цивільної оборони та тактичної медицини у Вінниці проходив протягом двох днів. Теоретичні заняття поєднали з практичними. Учасники відпрацьовували навички поведінки в надзвичайних ситуаціях – під час воєнного стану, атак зовнішніх ворожих сил. Такі заняття відбуваються у нас вперше. Ідея заходу, організації заходу виникла спонтанно. Ось коли оголосили в області військовий стан, і ми подумали, що це буде корисно дітям. Учасники вчаться надавати першу медичну допомогу, зупиняти кровотечі. Найважливіше правило накладання турнікета є насамперед визначити, яка це кровотеча. Якщо вона критична і більше задоволення у потерпілого, тоді ми зупиняємо її турнікет. Якщо вона менша і вона може зупинятися прямим тиском, ми зупиняємо таку кровотечу прямим тиском і просто накладаємо давлячу або тиснучу пов'язку. Назар Мельничук – представник громадської організації «Захист патріотів», яка навчає тактичній медицині військових, лікарів та цивільних з 2014 року. Хлопець каже, накладати жгути, транспортувати людей без свідомості, надавати першу медичну допомогу повинен вміти кожен, адже це може врятувати життя. Ми стараємося якось трошки змінити ситуацію в Україні і вчити всі сфери, в які ми можемо та якусь медицину дати, щоб цей рівень медицини в Україні трошки підріс, тому що в нас насправді є дуже великі проблеми, люди не знають базових речей і через це дуже багато людей помирає. Три способи переміщення в двіжках ми зараз пройдемо. Зараз майстер-клас покажуть військовослужбовці, потім кожен з вас спробує. Військовослужбовці вчили учасників тренінгу правильному поводженню зі зброєю, вогневій підготовці без бойових стрільб, збирати та розбирати автомат. Ці знання навіть можна не прив'язувати до військового стану, тому що ці знання повинна оперувати будь-яка людина, повинна вміти оперувати зброю, повинна знати, як виглядає там якісь, не знаю, саморобні вибухові елементи там, чи щоб зберегти себе і зберегти життя своїх близьких. Окрім хлопців, пізнавати ази цивільного захисту прагнуть і дівчата. Студентка Тетяна Матвійчук на навчання приїхала з Києва. Доволі цікаво. Вчора була більш теоретична частина, сьогодні маємо багато практики. І це мені здається дуже круто, бо багато речей, які можете розказати на пальцях, занадто по-іншому сприймаються, коли ти приймаєш участь і на собі відчуваєш тіло іншої людини, яку треба перенести, і краще відкладаєш і запам'ятовуєш. Вчились учасники вишкілу і штурмувати будівлю. Наталя Колодій, Олександр Базюк, новини. Наступного року мережа дошкільних закладів освіти в Вінниці розшириться, повідомляє директорка департаменту освіти Вінницької міськради Оксана Яценко. В експлуатацію ведуть два нових дитячих садочки на 9 груп по вулиці Самостянській та по вулиці Трамвайній. Відповідно до бюджету, з 1 вересня 2019 року збільшать вартість харчування для дітей у дитсадках. У 38 садочках встановлять систему очищення питної води, а 10 шкіл обладнають новими харчоблоками. Загалом на капітальні видатки галузі освіти передбачено понад 9,5 мільйонів гривень. Ще 109,5 мільйонів витратять на реконструкцію та будівництво шкіл та дитсадочків. Водій автомобіля Hyundai вчинив ДТП із муніципальним автобусом по вулиці Маяковського та зник із місця пригоди. Автомобіль виявили, але водія біля нього вже не було. Особу, схожу за описом свідків, та з травмою на обличчі від удару об лобове скло виявили патрульні на вулиці Замковій. Побачивши поліціянтів, чоловік спробував сісти в таксі і втекти, але був затриманий. Під час спілкування керманич зізнався у правопорушенні. У нього виявили свідоцтво про реєстрацію на авто, на якому скоїли ДТП, а також ознаки алкогольного сп'яніння.
У Вінниці евакуювали жителів будинку по вулиці Бульвар Свободи. На лінію 102 надійшло повідомлення від громадян про виявлення підозрілого рюкзака в під'їзді житлового будинку, з якого видніються дроти та чути підозрілий звук. Знахідку перевірили поліціянти вибухотехнічного відділу. Під час обстеження в рюкзаку виявили особисті речі, старі дроти та зарядні пристрої. Знахідка загрози не становила, про це повідомляє відділ комунікації Головного управління Нацполіції Вінниччини. Для працівників міськради облаштовують велостоянку. За даними Прозоро, її вартість – 1 055 000 гривень. Окрім парковки, для службовців роблять душову. Усе це – частина проекту «Розвиток велоінфраструктури у Вінниці», гроші на який дає Швейцарське бюро співробітництва. У Вінниці 19 грудня, у День Святого Миколая, о 17-й годині з площі Ліверпуль влаштують святкову ходу на чолі з Миколаєм. Також відбудеться відкриття новорічної резиденції. Там маленькі вінничани матимуть змогу поспілкуватися зі Святим Миколаєм та Санта-Клаусом. Це вся інформація на цю годину. Більше у наступних випусках. Я ж прощаюся, бажаю вам вдалого дня.